Червнева негода на Хущині також далася в знаки. Так, ввечері 12 червня середмістя Хуста перетворилось на італійську Венецію. Очевидці розповідають, що сквер на Духновича поблизу греко-католицького собору був наче острівець, вмитий водою, яка прибувала з-під землі. Вода розлилася і на Курятовича біля пошти, і аж майже до гімназії. Така сама ситуація спостерігалася і біля центрального універмагу неподалік Перехрестя, у тому числі і на Волошина, а також ще на окремих вулицях центральної частини міста. Підтоплення відбулося в місті Хуст, в центральній частині міста Хуст. Дуже багато дощу випало і зливні каналізаційні ці стоки просто не встигали приймати воду. Ну, вода пропала протягом години, навіть менше. Тож, виявляється, виною всьому не захарашена ливнева каналізація, а великі об'єми дощової води, які та не встигала приймати. Один злива, яка кілька разів пройшлася по Хусту, підтопила і інші міські вулиці в різних мікрорайонах, навіть ті, де ливневки взагалі немає. Топило дороги і у Хуському районі. До прикладу, у курортному Шаяні творилося казнащо. Зокрема, на центральній вулиці, уздовж якої протікає канал і де розміщено ряд санаторіїв та баз відпочинку, була суцільна водойма. Ігорка, що в яму упав безумно. Однак не підтопленими вулицями єдиними запам'яталася місцевим літня негода. Сильні пориви вітру наробили чимало біди. Кілька будинків залишилися практично без даху. Місцями пронісся справжній ураган. Серед постраждалих – жителі Горінчева, Липчі, Нанкова. Буревій повалив і дерева, що перешкоджало проїзду на дорогах та пошкодило лінії електропередач. Зрештою, без світла залишились цілі населені пункти. Хуже ситуація у районі була. Значить, там підрозділ викликали на повалені дерева на автодорозі між населеними пунктами село Іза і село Березово. Автодороги було звільнено 14 дерев, які заважали рух автомобілів. І одне дерево по вулиці Жайворонковій в місті Хуст. Значить, по відключенню у зв'язку з цим буревієм, вітровалом, було відключено 10 населених пунктів в місті Хуст, в Хуському районі повністю, і 10 частково. Всього було відключено 238 трансформаторних підстанцій і пошкоджено 20 високовольтних ліній електропередач. Через добу енергопостачання вдалося подекуди відновити, і станом на вечір 13 червня ситуація була наступна. Залишається відключеними повністю одне село Олександрівка, і частково, значить, ці з цих 10 підключили 9 населених пунктів, всі остальні підключені. Залишається під відключеними 43 трансформаторні підстанції. 14 червня протягом дня електроенергію обіцяли подати у повному обсязі, що й зробили. Поодинокі будинки лишалися без світла до вечора, однак у цілому знеструмлення електрики вже ліквідували. До слова, у селах, де стихією пошкоджені будинки та понівечені автівки, працюють відповідні комісії і підраховують збитки.